Я думаю, що загальна сукупність бюджету розвитку і тих коштів, які сьогодні перебувають на спецрахунках органів місцевого самоврядування, звісно, могли б покрити величезні потреби закладів освіти і до кінця цього року, і забезпечити сталий розвиток галузі в 2017 році. Тому я з великим задоволенням хотів би, щоб на бюджетних сесіях, які ще відбудуться у містах і в обласних центрах, все-таки були закриті питання, пов'язані із повним забезпеченням і придбанням підручників місцевими фінансами, місцевими бюджетами і з вирішенням інших проблем. Хотів би нагадати, що півроку тому у Стамбулі відбулася всесвітня гуманітарна конференція, де в тому числі порушувалися питання, пов'язані із гуманітарним і фінансовим забезпеченням територій, які пов'язані із наслідками російської агресії. Тому я в першу чергу хотів би, щоб аналогічний гуманітарний фонд і результати світового гуманітарного саміту, вони все-таки були поширені і на Україну. І разом із тим ми би змогли об'єднати фінансові спроможності і Міністерства освіти, і Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, і Міністерства соціальної політики. І все-таки у використанні бюджетних коштів були максимально ефективними.